Усім привіт! Сьогодні я буду готувати три закуски на мангалі. Готується дуже швидко та легко. Отож, поїхали! Для початку потрібно натерти твердий сир на крупній терці. Потім взяти ковбасу, теж її натерти. Далі знадобиться фарш, у мене він свиний, обов'язково підсолю. Та додаю паприку копчену та чорний мелений перець. Два зубчики чеснока. Ось так видавлю. І все гарно перемішую. Одразу можна почати з закуски з фаршу. Фарш викладаю на лаваш. Цю частину відрізаю, вона нам ще знадобиться. На фарш викладаю зелень. Це у мене зелена цибуля та кріп. Потім йде сир і все заворачую ось в такий рулет. Гарно скручу і розрізаю ось так на 5 см. Перша закуска готова, тепер нанизую на шампур. Швом отак от продіваю. Тоді воно лаваш разом з закуской цей не розпадеться, буде триматися. Переходжу до другої закуски. На лаваш, який я вже відрізала частину, викладаю ковбасу, кріп та чуть-чуть майонезу. Ось так. Розмазувати нічого не потрібно. Зверху сир і все добре заворачую. Нарізаю на ось такі частини і також одіваю на шампур. Виходить дуже смачна закуска і готується дуже швидко. Надіваю на шампур, готово. І тепер переходжу до третьої закуски. Сир у мене, який залишився, видавлюю сюди чесник, чуть-чуть майонезу, перемішу, обов'язково додаю кріп та зелену цибулю. Все це перемішую. Ось така виходить маса. Помните оці полоски, які я відрізала від лаваша? Так ось вони де ділись. Це виходить конвертики з сиру. Ось так. У мене пішов весь лаваш, всі начинки, все я використала. Виходить ось такі конверти з сиру, які я буду випікати на мангалі на решітки з двох сторін. Все, три закуски на мангалі готові. Давайте тепер готувати. Тепер потрібно обжарити з двох сторін, поки сир не розплавиться та не приготується фарш. Також із конвертиками. По 15 хвилин з кожної сторони. І все. Три закуски на мангалі готово. Ось і все. Якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть в коментарі. Отож, дякую за перегляд. Всім до зустрічі!